Вітаю! Перші сходи віоли почали з'являтися в мене 24 серпня. З моменту висіву пройшло 5 днів. Я одразу їх виставила на вулицю, де більше світла. Віола завжди сходить нерівномірно, тому буду ще чекати, поки майже всі 100% насінин не проростуть. І поки буду тримати, звичайно, під накриттям, щоб волога не випаровувалася. І ось зараз 7-ма доба з того моменту, як я висіяла віолу. І ось такі сходи вже є. Висіяна в мене віола в різній ємності, одна з яких от перед вами. Також я висіяла отак от кожну насінинку у такі горщички. І поділила їх на дві частини. От тут стоять ті, що ще не зійшли, а ось тут я переставила ті, що вже почали проростати. З огляду на те, що зараз навіть в тіні 35 градусів, я дуже хвилююся, що на такому етапі віола швидко витягнеться і буде негарною. Тому от вирішила зробити таку тепличку, тільки навпаки. Поклала туди заморожену воду у пляшці, накрила. І тепер виходить, що віола отримує і світло, і в той же час їй прохолодніше трошки. Запрошую вас власноруч разом зі мною виростити віолу, яка рано навесні буде радувати нас своїм цвітінням. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити всі етапи вирощування віоли під зиму. Далі у відео я розкажу, чим негайно потрібно підживити віолу, якщо ми хочемо отримати пишний, гарненький, кругленький кущик. Пройшло вже 2 тижні з того моменту, як віола почала сходити. І це якраз той період, коли потрібно її вже підживлювати, не дивлячись на те, що вона ще така маленька. В неї вже почали з'являтися справжні листочки, тобто вона вже доросла, потребує поживних речовин. Взагалі, до моменту появи справжнього листочка рослини ще живляться тим, що було закладено у самому насінні. А коли вже з'являється справжній листочок, то рослина переходить на кореневе живлення. І от якраз у цей період і потрібно застосувати добрива. Найкраще підходить в цей період кальцієва селітра. В кальцієвій селітрі міститься і азот, і кальцій. Азот, зрозуміло, стимулює розвиток зеленої маси. Азоту не дуже багато в цьому добриві, 13%. Тобто при правильному дозуванні перекормити рослину неможливо. А от кальцій потрібен для того, щоб цей азот добре і повністю засвоювався молоденькими рослинами. Нестача кальцію позначається у першу чергу на кореневій системі. Коренева система не отримує достатньо поживних речовин, перестає всмоктувати вологу і поступово загниває. Тобто кальцій забезпечує розвиток здорової, міцної кореневої системи, а азот розвиває верхню зелену частину наших рослин. Ось чому на даному етапі підходить кальцієва селітра. Застосовуємо кальцієву селітру у пропорції пів грама на літр води. Через 7 днів повторюємо підживлення кальцієвою селітрою, тільки вже в більш високій дозі 7 грам на літр води. Що стосується температури, яка потрібна надалі для віоли. Звичайно, їй потрібно зараз 15 градусів, але де її взяти ту температуру, коли на вулиці 27? І от я що хотіла показати з приводу температури, от дійсно, як вона впливає на рослину. Дивіться, от в цій ємності рослини росли собі, як росли. Яка була температура, така і була. І от вони, дивіться, як потягнулися. А оце, дивіться, ті рослинки, які проростали, які росли разом з пляшкою з замороженою водою. І дивіться, вони такі приземисті більш такі товстенькі.
Тобто, наскільки температура впливає на якість розсади. Ще хочу нагадати про експеримент, який я зазначила у минулому відео. Я замочувала насіння перед висівом в стимуляторі росту Гулівер. І результат вийшов плачевний. Ні одне зернятко з тих, що я замочувала, не зійшло. Але, можливо, вони підсохли, тому що коли пройшов час замочування, я ж їх повинна була просушити, і от вони цілу ніч, так от стояли, провітрювалися. І коли я їх почала сіяти, я дивлюсь, вони якісь сухі дуже. Вони так і не зійшли, зовсім не зійшли. Тобто, будьте обережні зі стимуляторами, якщо й замочувати, то тільки у простій воді. Чи в таких стимуляторах, в яких ви впевнені. А для того, щоб виправити ситуацію з потягнутими сіянцями віоли, я зараз негайно їх почну пікірувати, не буду чекати, поки всі випустять справжній листочок. Віола добре переносить на будь-якому етапі пікіровку. Проливаю, як завжди, перед пікіровкою дуже-дуже добре ґрунт. Прям дуже добре. Давайте, наприклад, візьмемо ось такий сіянець. Подивимось, що в нього там з кореневою системою. Він такий маленький, здається, але я впевнена, що корінці будуть там гарні. Дивіться, який корінь. Довгий який. Я казала у минулому відео, що не потрібно жалкувати ґрунту для висівання віоли. Дивіться, який за 14 днів наріс корінь. Робимо отвір. До речі, ґрунт в мене дуже дрібний, спеціальний для висіву насіння. Це ґрунт Дурпета. І рекомендують такі дрібні фракції на першому етапі застосовувати для рослин, тому що в такій дрібній фракції корінці дуже добре ростуть, вони не стикаються ні з якими перепонами і без затримки розвиваються. І пролью кальцієву селітру, як я і казала. Але ґрунт в мене вже був вологий, зволожений звичайною водою. Для того, щоб оберегти молоденьку віолу від чорної ніжки, я після пікіровки присипала ґрунт сухим торфом. Це може бути і пісок сухий, і вермікуліт, і перліт, все, що є під рукою. Наступним кроком буде ряд підживлень, про які я розповім у наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, давайте разом будемо вирощувати віолу. До побачення, до нової зустрічі!